Відсьогодні і весь тиждень на Закарпатті триватиме контрольна перевірка цивільного захисту населення та техногенної і пожежної безпеки. У складі комісії фахівці з інших областей України. Головою є перший заступник голови ДСНС України Олег Мальчуцький. Наше завдання з вами, як людей, які займаються реалізацією державної політики в сфері цивільного захисту, це підтримання всіх формувань, сил, засобів, органів управління в постійній готовності до реагування на надзвичайні ситуації. Перевірятимуть Ужгород, Свалявщину, Полянську ОТГ, особливо уважно Перечинщину. Торік під час комплексної перевірки район отримав оцінку незадовільно. Отримання термінів усунення недоліків, визначених у акті плану усунення недоліків, роботу щодо створення відповідної ланки територіальної підсистеми, організація виконання вимог законів, інших нормативних правових актів, які були недоліки, по яким були виявлені під час роботи комісії в минулому році. Також члени комісії ознайомляться з діяльністю Перечинської міської об'єднаної територіальної громади міста Перечин. Під пильне око комісії підпадає документація та професійно-технічна підготовка відпрацювання умовної надзвичайної ситуації. Районів, які не потрапили до списку, перевірять документи. Секретар комісії Сергій Суслов зазначає, усього по Закарпаттю близько півсотні пунктів, які область мала б усунути. Це і створення підрозділень при адміністраціях по вопросам гражданской защиты, которые предусмотрены кодексом, и вот как глава комиссии сегодня сказал о том, что в четырех районах практически эти подразделения не созданы, что создает проблему и планирования, и организации, значит, ликвидации чрезвычайных ситуаций, средства защиты, значит, противопожарные мероприятия, там и финансирование. Фінансування важливе для Закарпаття, для протипаводкової програми, каже Василь Манівчук. Не секрет, що ця проблема для нашого краю досі актуальна, а ми маємо ще й високі ризики утворення лавин, сувів та селів. Тому система оповіщення має якісно працювати, а органи місцевого самоврядування знати, як діяти в таких ситуаціях. Цього року передбачено для краю 150 мільйонів, але всієї суми область не отримала. Паводки були, але вони проходили, ну, скажімо, з мінімальними втратами для, в першу чергу, економіки. Механізми є, в світі напрацьовані, звичайно, це засоби, знову ж таки, лінійні споруди, це дамбові, це, можливо, навіть більше необхідно все-таки говорити про гірські ємності. Більше того, наразі триває робота над зміною до Кодексу цивільного захисту. Зі слів Олега Мальчуцького, зміни будуть суттєві, які мають сприяти ефективнішій роботі єдиної державної системи цивільного захисту. Документ на етапі погодження і цього року вже буде винесений на розгляд депутатам Верховної Ради. Пропозиції напрацювали, в тому числі і з вашої території, з Закарпатської області. Ви погоджували також цей законопроект. Там на 130 сторінок змін, тобто кодекс практично буде зовсім, ну, я не скажу, що зовсім другий, але дуже багато змін. Підведення підсумків за результатами відбуватиметься вже наступного тижня. Перед нарадою із представниками усіх структурних підрозділів краю та департаментів Закарпатської ОДА Олег Мальчуцький зустрівся з головою адміністрації Геннадієм Москалем. Вони обговорили виділення коштів для області з резервного фонду держбюджету на ліквідацію наслідків градобою 12-13 червня, яке отримало статус надзвичайної ситуації регіонального рівня.